20 абітурієнтів Тернопільщини брали участь у додатковій сесії зовнішнього незалежного оцінювання, серед яких і двоє засуджених з Баразької виправної колонії номер 63. Їхня мрія – стати студентом – здійсниться, якщо наберуть необхідну кількість балів. Зовнішнє незалежне оцінювання у Збаразькій виправній колонії проводять уперше. Двоє засуджених після завершення терміну покарання бажають вступити до вищого навчального закладу. А зовнішнє незалежне оцінювання є обов'язковою умовою, щоб стати студентом в Україні. Переживаєте, як я це в перший раз, але думаю, що в мене вийде. Ну, думаю, вийде, тому що завжди щось перший раз виходить не так. Але думаю, все буде добре. Трішки день почався з настроєм. А далі вже будемо бачити, як. Думала попасти, здати якісь екзамени, піти вчитися на педагогічний інститут в трудове навчання. За кілька хвилин до початку іспиту абітурієнтки отримують тестові завдання. Відповідальні за пункт тестування пояснюють, як відбувається іспит. Кожен абітурієнт в однакових умовах. Результат тестування покаже рівень знань. Українська мова і література, вони здають базовий рівень, вона триває 150 хвилин, тобто 2,5 години. Спочатку ми з ними будемо ознайомлювати їх із самою процесією, тобто які вони мають права, які вони мають обов'язки під час проходження цього тестування. І пізніше, десь через півгодини, по самій ознайомлюючій частині, вони будуть розпочнуть тестування. І 2,5 години вони будуть попрацювати над тестами. Тест складається з трьох частин, тобто це є завдання А, скажімо так, це є тести з української мови, Б – це є завдання з української літератури, і третє завдання – це є творче завдання, де вони мають розкрити якусь тему, яка їм буде подана у завданнях. Психолог з Баразької виправної колонії Наталя Соколик каже, що амбітні мрії допомагають засудженим змінитися. Засуджені врівноважені, такі от у них є амбіції, мають мету. І ну, я вважаю, що вони можуть чогось добитися і можуть змінити своє життя. Освіта – це дуже важливо. І можуть потім щось більшого досягти, ніж працювати, не знаю, якоюсь фізичною працею, чи прибиральницями, чи так. Мало в нас людей, які мають вищу освіту. Засуджені з Баразької виправної колонії планують складати тестування з математики та англійської мови. Проте для цього необхідно набрати достатню кількість балів на іспиті з української мови та літератури.